На виставу із вчителькою початкових класів Валерією Пилипчук прийшла учениця 1-го Б-класу Тернопільської школи номер 7 Евеліна Чеканова. Дівчинка розповіла, які знає правила дорожнього руху. Я з вами за руку йду і дивлюся, де чи їздять машини чи ні. Треба стояти, коли червоне світло, коли жовте, треба підготуватися, а коли зелений, то можна йти. В школі ми також вивчаємо правила дорожнього руху, в шкільній програмі і позаурочний час. У нас є і вистави, ми робимо і самі сценки, вивчаємо з дітками і розмальовки, розмальовуємо і малюнки. Вивчаємо протягом всього навчального року в першому класі правила дорожнього руху, а далі їх повторюємо. Перед початком вистави інспектор патрульної поліції Ігор Євасів розповів дітям про правила дорожнього руху. Дітям потрібно пам'ятати насамперед про те, що коли є регульований пішохідний перехід, тобто є забороняючий сигнал світлофора, так червоний і зелений, який дозволяє їм рух. Це обов'язково потрібно пам'ятати. Також, якщо є нерегульований пішохідний перехід, потрібно обов'язково дивитися по сторонах. Спочатку вліво, вправо і ще раз вліво. Не потрібно відволікатись на мобільний телефон, переходити, слухаючи музику в навушниках, там, чи переїжджати велосипедом, скейтом, роликами, чи будь-яким іншим транспортним засобом, так, які використовують діти. Працівники та учні Тернопільського центру творчості дітей та юнацтва на сцені показали школярам, як переходити дорогу та розповіли про знаки дорожнього руху. Ходимо по моєму сигналу. Я тут полежу, а ви біжіть. Ні, ти відбереш мішолу. Ні, тут нікому не можна довіряти. Участь у театралізованому дійстві «Пригоди в країні світлофорії» взяв 9-річний Любомир Новак. Хлопець розповів, яку роль грав у виставі. Сьогодні я виконував роль хлопчика, що хоче потрапити до школи, а зупиняв я скрета, тому що він поламав світлофор і думає лише про свій жолудь. Це знак «Стоп». Він показує, що от, наприклад, ти на дорозі, є знак «Стоп», то ти маєш зупинитися. Завідувач відділу Центру творчості дітей та юнацтва Микола Підколодний у виставі «Грає Лева». Чоловік каже, готували виставу разом із співробітниками та дітьми місяць. Розповів сценарій вистави. У нас загубився зелений колір, діти не могли перейти дорогу, і ми його всі дружньо компанією, різними звірами, пригодами шукали. Всі правила, які ми сьогодні їм розказали, вони надзвичайно їх формують так, щоб вони знали, що і як треба діяти в різних ситуаціях на дорозі. Вистава тривала годину. Богдан Боденчук, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.